студент. Оселився в гуртожитку, живе в кімнаті ще з трьома хлопцями. Щомісяця на житло витрачає 500. Проте за комірне сплачувати не треба. За ту ціну, яку ми платимо, це достойні умови. Квартиру не пробував, зачем? Якщо тут ближче, ти 5 хвилин, ти в університеті. Газова плита, умивальники. На кожному поверсі дві кухні, вбиральні. В цьому покровському гуртожитку здебільшого студенти евакуйованого з Донецька технічного університету. Заселені всі 9 поверхів. На думку працівників, попит великий через вартість і умови. Душові, все зроблено, косметичний ремонт. Входить в оплату 520 гривень. Я думаю, для студента це доволі дуже добре. Студентів дуже багато, якби переселенці були. В кімнатах по 4 чоловіка. Винаймати окреме житло в Покровську – справа не з дешевих. Однокімнатна квартира стане щонайменше в 2,5 тисячі гривень, кажуть ріелтори. Якщо потрібен комфорт, ще дорожче. С евроремонтом, с мебелью, с техникой цена на него от 5000 гривен. 5-6, в зависимости от года ремонта, в зависимости от, опять же, мебели, от качества ремонта. Жителі кажуть, вартість житла в місті занадто висока. Нерухомість уже років за 5 тримається в ціні. Все через значний попит. Переселенців багато. Люди на цьому роблять гроші. Ще можна винайняти кімнату у квартирі за 700-800 гривень на місяць. Проте таких варіантів обмаль, зізнаються спеціалісти. Ще житло можна пошукати в інтернеті або самостійно обійти багатоповерхівки. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».